Bonjour Léonora Bialo. Bonjour. Et bienvenue. Merci. Vous avez entendu cette voix, Mathieu? Вона частий гість ток-шоу. До її думки дослухаються. Леонора Міано, камерунська письменниця, пише французькою мовою. У своєму доробку має вже 9 романів. Я мріяла стати співачкою. І навіть зараз співаю. Я себе реалізую як творчу особистість не через письменництво. Писати для мене – це можливість пізнавати світ. Леонора Міано народилась у Камеруні у місті Дуала, у родині з середнім рівнем достатку. Тато займався фармацією, мама – вчителька англійської. У 18 дівчина приїздить до Франції і навчається в університетах у Валансьєні та Нантері. Вивчає американську літературу. А перший роман пише ще у тінейджерському віці. Свій перший роман я написала у 16 років. У цей час я була дуже зосереджена на собі і книжку почала писати, щоб пережити свою трагічну історію нещасливого кохання. Я добре пам'ятаю, як тоді мені хотілося померти. А книжка мала залишитися людям у спадок. Перша книжка Леонора Міано «У серцевині ночі» виходить у 2005 році. Їй 32, і вона отримує відразу дві престижні премії. Одна з них – премія Монталамбера за дебютний роман, написаний жінкою. Трохи згодом Леонору запрошують стати професоркою Мічиганського університету. Мої книжки називають феміністичними, але це не зовсім так. Феміністки багато говорять про рівність між чоловіком та жінкою. А для мене дуже важлива сила жінки і той аспект фемінізму, який допоможе жінці бути сильнішою. І для мене це важливіше, ніж питання рівноправності. Жінки у моїй країні дуже сильні, інколи навіть надмірно, тому що у нас немає вибору. Її книжки ставали книжками року у Франції. Леонора Міано отримала велику літературну премію Чорної Африки за романи «Блюз для Елізи» та «Ці затьмарені душі». Книги перекладено англійською, німецькою, італійською, голландською, шведською та іншими мовами. Нещодавно багато галасу спричинив її роман «Сутінки страждання». У цьому романі головна героїня – жінка. Точніше, чотири жінки. Це дуже інтимна книжка про вибір, про пошук себе, про кохання. Я показую чотири способи бути жінкою. Це далеко не стереотипні способи. Жінки не мають бути білими і пухнастими. Це їх життя, і вони вибирають самі, якими їм бути. Романи Леонори Міано поки не прочитаєш українською. І сама вона українських авторів ще не читала. Вона вперше в нашій країні і каже, що вже має список книжок і обов'язково познайомиться із харківськими, львівськими та київськими літераторами.